Я показал все, что мог на кастинге, и думаю, я понравился судьям. Думаю, меня должны пропустить. Таких, как я, не было. Мне кажется, все здесь фокусники взрослые. И я, допустим, не видела ни разу на Украине «Мой талант» такого фокусника, как я. Потому что в таком возрасте ну, не все занимаются фокусами. Вы должны мне отдать возможность в півфіналі, чтобы цей мене знову обманул. Ну, прикольный парень, конечно. Він дуже цікавий хлопчина, це правда. Прикольно, это еще не значит, что он лучший. Я воздержался. Йому ще треба попрацювати над самими фокусами. Це має бути шоу, ілюзія. А поки що він робить це дуже по-дитячому. Немає особливої загадки, інтриги. Владиславе, твої фокуси здивували нас і змусили посміхатися. Однак справжній талант фокусника полягає в іншому. Ми мали повірити в неможливе. Ми хотіли побачити справжню магію. Цього, на жаль, не сталося. Тобі треба ще повчитися, і тоді ми обов'язково скажемо тобі так. А сьогодні тобі від нас ні. Тільки все починається, правда же? А твій фокус замечательний, дуже подобається. Спасибо. Спасибо тобі більше. Спасибо тобі. Что могло произойти? Все было хорошо, но вроде бы и играл хорошо, и выступал. Ну, может быть, не знаю. Слідом за юним фокусом.